109 скарг до офісу бізнес-омбудсмена подали з початку 2018 року. І всі вони стосуються незаконних дій правоохоронців, зокрема обшуків, вилучення техніки. Однак після підписання закону про заборону так званих маски-шоу ситуація змінилася на краще, переконані в уряді. І зупинятися на досягнутому не хочуть. Пропонують нові зміни до закону, які мінімалізують порушення прав підприємців. Для того, щоб суспільство поважало правоохоронну систему, правоохоронці першими мають виконувати букву закону і показувати приклад, як це робиться, а не навпаки. За ті збитки, які несе підприємець, буде платити конкретний правоохоронець, який вчинив відповідний правовий безпреділ. Міністр юстиції пропонує дозволити підприємцям звертатися з позовом до суду будь-коли. Тобто строк давності, максимум півроку, впродовж якого бізнесмени можуть поскаржитися на протиправні дії правоохоронців, Павло Петренко пропонує відмінити. Підтримав такі пропозиції і Володимир Гройсман. Прем'єр заявив, що готовий до чистки в поліції, прокуратурі та СБУ і сподівається, що вже найближчим часом його підтримають у парламенті.